Історичну інсталяцію встановили біля пам'ятника Полю – уламок чорного лабрадориту. Історики стверджують, він є фрагментом Христа, який знаходився на склепі Олександра Поля. Його могилу протягом десятиліть вважали втраченою. Уламок знайшли під час археологічних розкопок у Дніпрі, коли шукали місце поховання почесного дніпрянина. Постамент під лабрадорит виготовили коштом приватних пожертв. Фрагмент каменю помістили в антивандальний куб, товщина скла якого 20 міліметрів. Ввечері та вночі інсталяція буде підсвічуватися. Також міські можновладці обіцяють реконструювати Севастопольський парк із меморіалом Олександру Полю. І в розробці вже знаходиться проєкт реконструкції Севастопольського парку. Це буде парк в парку, тобто це буде і місце відпочинку для людей, одновременно буде меморіал. Тобто я вже говорив про те, що ми обіграємо названня Севастопольський, і внутрі буде поль, тобто це не від слова полісу, а від слова поль.